So nice to meet you, Vera. I'm so happy that something good is happening through this terrible war. Мне тоже очень приятно. Я очень благодарна всем вам за прекрасный домик. Я смогу вернуться домой, жить здесь. Я так этого мечтала. Благодарю вас. Комаровська Вера Петрівна, 65 років. Зараз я пенсіонер, а до війни я працювала в санаторії «Перемога», молодша медична сестра. Саме страшне, яке було, це коли ми жили там, дочка, внуки, я в бомбоубіжищі, там, на тій стороні. І кожного ранку я приходила, бо в мене тут три кицьки і собака. Я їх годувала, випускала, вигулювала. Доходжу я, отут був гараж, де пустир уже, тут був гараж. Доходжу я до гаража і чую в дворі, ну, такий звук, ну, страшний звук. І мене наче хтось в плечі штовхнув, в погреб, а рядом погреб. І я спускаюся в той погреб, я не знаю, третя, четверта, п'ята ступенька. І тут розривається стінка, і оця горловина падає на мене. Ну, я спустилася, я вся в крові, я вся синя була, ну, я спустилася туди, в підвал, а потім тут, як почало рвати, таке робилося, що я там в підвалі, в погребі, я не знала, куди себе діти. Я і на контейнер не лягала, я руки закривала, я в угол забивалася. Ну, коротше, я дивлюся, горить цей угол хати. Ну, прибігла до хлопців, тут хлопці були. Кажу, Женя, хата горить, він за мене, а вони опять почали гатити. Він за мене в погреб. Каже, тетя Віра, ми і хату не спасемо, і нас ніхто не спасе. І ми сиділи з його погреба, наблюдали, як горить наша хата. А потім я згадую, що в мене тут на дверях, оце тут на дверях, і я коли прийшла, я пальто зняла, а в пальто в карманчику паспорт, карточки. І я тоді в це вікно, оце в це вікно, влізла сюди, вони гадять, а я влізла. Думаю, що я без паспорта. Тут вже все горіло, я вихватила це пальто. Воно вже димом, ну, вихватила, забрала. І зайшла сюди, потолок тріщить, все тріщить. Ну, коротше, я взагалі нічого не встигла витягнути, все згоріло. Не знаю, я люблю цю землю, я любила свою хату. Ну, все тут рідне, все дороге, діти мої тут виросли, вони тут родилися, внуки мої тут теж родилися. І старшому 20 років, а молодшому 6 років. Він так хоче сюди, він мені каже, і коли я кажу, що я їду в Україну, то він мені каже, бабуля, а я? Кажу, сонечко, як буде куди, я тебе обов'язково заберу. Ну, кажу, поки нема куди, бабуля сама по під хатами тиняється. А він мені каже, а він мені пише смс-ку, бабуля, наша рідна Україна 100%, ні, не 100%, 10 000% переможе. Так він вірить, що це. Слава Богу, що ми всі живі і здорові. Оце саме позитивне, що є, що в мене і внуки, і доці, і ми всі живі. Мене тут, ну, мені самі хороші роки тут прийшли. Я додому хочу. Я хочу додому. Мечтає вернуться домой. Дочка тоже. Так что теперь я им сфотографирую, пошлю, чтобы они уже видели, что есть куда возвращаться. Я в восторге. Все так уютно, все так от души, все так красиво. Я вам очень-очень-очень благодарна. Well, it looks like a beautiful home for a beautiful family. Happy to see it.